Пані та панове, ми нам приємно вас бачити на нашому вебінарі, який присвячений е, травмі, а також ПТСР посттравматичному стресовому синдрому. Він організований УНІСЕФом Одеським медичним університетом, координаційним центром при кабміті. Ментальне здоров'я UA. Наш вебінар спрямований на те, щоб сприяти реалізації українській програмі по психічному програму. Ти як під егідою першої леді України Олени Зеленської. Я з великим задоволенням і мене честь вам представити Кріса бруїна, нашого доповідача на цьому вебінарі і він у нас є почесним професором Британської академії. Британської академії медичних наук у Великобританії, а також клінічна фізіологія в коледжі Університетському лонду в університетському коледжі Лондона. Він розробив модель фізіологічного механізму ПТСР. І конкретний акцент робиться на вплив інтрузивних симптомів, таких як флешбеки, пам'яті, слухання голосів, він займався цим. Він займався створенням проекту, а також реалізацію психічних реагувань наприклад, реагувань психіки, наприклад. Хтось відключив мікрофон. Вже не було чутно доповідачки. Валері, пані Валерію, не чутно. Хтось відключив мікрофон. Будь ласка, включіть мікрофони. Доповідачці. Пані Валерію, не чутно. В неї виключений мікрофон. а Також. Із президентським фондом України по освіті по спорту і українським посольством фінансування з університету Великобританії, Британська Рада сприяння також з Британської академії, академії мед... також Королівської академії інженерної справи також. Кріс Бруїн був співочільником панелі фахівців, яке взяла на себе зобов'язання із відновлення і проведення наукових досліджень в Україні уже по у післявоєнному періоді. Отже, пане Крісе, ми передаємо слово вам. Вас вітаємо. Дякую вам дуже, пані Валерія. Мені дуже приємно з вами сьогодні знаходитися весь день. Мені просто зацікавлено було uh, почути ваше перше запитання. Добре, у нас підготовлений перелік запитань. Шановні наші uh, присутні, а також учасники. Якщо у вас питання. Таня, ага, виникають то, будь ласка, записуйте їх в чат. Ми будемо спрямовувати професору, нашому шановному. Наш перший питання, що було у вас натхнення стрес дослідження психологічних фізіологічних механізмів ПТСР? Отже, коли я перше почав займатися своєю науковою роботою, я написав докторську дисертацію, То ПТСР поки що не винайшли на той момент. Отже, але в мене був великий інтерес щодо депресії. Я просто хотів узнати, наприклад, чого люди вважають щось погане з ними коїться. Я написав свою докторську дисертацію, що стосується інфлюаційної впливової теорії щодо того, як люди в депресії просто провину на себе вішують за те, що відбувається, і вони вважають це. Властивостями своєї власної натури, і через те, що щось не міняється, вони самі винуваті. Наприклад, брак розуму, брак компетенції. Отже, коли я уже перейшов до інституту <пл> минулі, то одне із запитань, яке я хотів. Розслідувати, звідки беруться ці вірування людей, було дуже важливо дати пояснення в суті депресії, Звідки беруться оці звички вірування? Однак, перша моя перше дослідження наукове Берне Сандерс, моя дружина. Також насильство в шлюбі була тема. Ми подивилися на історії людей, те, що жертви розказували своїм адвокатам. Про свій прожитий досвід, і е, ми просто дивилися на тих жінок, які дійсно вибрали е, за потрібне вішати вину на себе, і де люди в депресії також саме на себе вішують вину, і ті, які зазнали насильство, стали жертвами насильства, також вони е, це робили. Два серйозні чинники, які це зумовлювали, були першим, те, що ті люди. Тому вони вивішали провину на вас. Вони хотіли повіс... повішати відповідальність за ці події на вас. Друге. Те, що люди наражалися на травматичні події у своєму дитинстві, ті жінки, які наражалися на фізичне насильство, на статеве насильство в дитинство, значить, вони більше мали тенденцію на себе вішати якусь провину за якісь події, які від'ємні, траплялися по відношенню до них у дорослому житті. Ті, поспіль я подивився на вірування людей, чому щось погане трапилося з ними. Ті люди, наприклад, якщо е, е, на початку 19-го, е, я перепрошую, е, на початку 20-го століття, от люди, які мали негативний досвід плавання на пароплавах, наприклад, через лама а Люди наражалися на травматичний досвід, то ми побачили ті ж самі стосунки. Вони на себе ввішали провину щодо того, що власний характер, наприклад, призвів до поганих подій, коли вони, наприклад, тонули, і тобто там вже були перші прояви депресії і птср поспіль. Отже, вам дякую за вашу відповідь. І Я зараз розумію, що два основні чинники у нас, основі, які зумовлюють. Які формують ці ситуації, тобто посттравматичне захворювання, цей синдром? Наскільки я правильно вас зрозуміла? Підкажіть, будь ласка, як впливає на це військовий період? Війна впливає? Отже, такі обставини, коли люди переживають військові проблеми під час війни? Якщо я можу доєднатися з have... самого початку я запізнилася на нашу зустріч через те, що звучала тривога, тому я. Через ну добиралися через транспорт, через машини я вибачаюсь, да. А перші пер хвилини нашої зустрічі, я пропустила, що стосується кількості людей, яким чином ми можемо обрахувати потенційно щодо того, хто може наражатися. Ну щоб ми все ж таки у розрізі ПТСР, через те, що багато людей просто узагальнюють цю тему, дуже сильно до високого щабляє, кажуть, що всі матимуть ПТСР, через те, що ми наража. Алися зараз на війну таким чи іншим способом уже довгий період часу. Добре, отже, по перше, виникає у нас запитання щодо того, яким чином особистісний досвід отже, посттравматичний може виникати внаслідок ну того, що... Бої, у військових діях з одного боку, звичайно, всі у військовій частині вони залучаються до спільної справи. Всі розуміють, яка мета ставиться на полі бою. Тобто, у цьому сенсі ви можете тоді очікувати, що люди не будуть себе звинувачувати в тому, що відбувається. Однак нам всім з вами відомо гарно, що у війні не все згідно плану відбувається. Люди допускаються помилок. Наприклад, у них не справджуються очікування щодо того, як будуть розвиватися події. Люди іноді мають тенденцію міркувати, що в інших обставинах вони би інакше вчинили навіть під час війни. У нас є певні рамки, певний масштаб, щось може не спрацювати, не вийти і за даної ситуації люди вішають провину на себе. Тобто у них дуже глибока провина відчуття провини, наприклад, за те, що відбулося, наприклад, може бути таке відчуття провини внаслідок того, що вони, наприклад, підвели своїх товаришів, і їм дуже буде важко собі пробачити, або, наприклад, вони не виконали того ж, від що від них очікувалося. Навіть під час війни те ж саме ситуації можуть розвиватися, коли люди будуть вішати провину на себе. І наприклад, вони будуть відчувати дуже глибокий сором, провину і їм буде важко з цим совладати, так би мовити. Після цього я думаю, що друге ваше запитання стосовно того, яким чином ми можемо розрахувати це у кількісному вираженні. Катя, ви це мали на увазі, коли да. да. насправді через те, що Дивіться, у нас вже затяглася війна, є обговорення. Скільки людей наражається на ПТСР уже наразі, і потенційно можуть балдекомбати від цього синдрому? Мова у нас іде не лише про військових, мова йде про цивільних громадян, які страждають від війни. Да, це не просте питання, щоб дати на нього відповідь. через те, що саме поняття. А постравматичного стресового синдрому воно передбачає, що вже закінчилися травматичні явища, кінець, а у вас так не відбувається. Тобто, ви не в посттравматичній ситуації. Ви в травматичній ситуації, яка наразі триває, розгортається. Нам відомо, що до даних обставин таких багато людей будуть, наприклад, дуже сильно тривожитися. Наприклад, панічні атаки можуть супроводжувати таких людей багато таких оцих реакцій вони ну самі пройдуть по собі, коли травматичні події закінчаться в даному випадку. Наприклад, коли буде припинення вогню або, наприклад, буде припинення конфлікту, та чи інше таким чином неможливо зараз просто легко сказати про те, скільки людей страждатимуть від ПТСР. Внаслідок того, ті обставини, в наслідок яких ви можете це виміряти, вони ще не настали в Україні. Я знаю Валерія. Має підготовлені запитання, вони хоче їх поставити. Я буду робити по максимуму моє наступне запитання, яке ми хочемо обговорити, і переходимо до нього. Підкажіть, будь ласка, які поради ви хочете надати медпрацівникам, які працюють із тими пацієнтами, які пройшли травматичні пережили події ви знаєте, у нас є дуже такі корисні основоположні принципи, які були описані, які є дотичними масової травми. Ну щоб допомогти тим людям, які страждають, які були які наражалися. Що як вдіяти у цих ситуаціях? Отже, одним із одним з наприклад документів, які дуже серйозний міжнародний вплив має, і як то, то там міститься в цьому документі принципи про те, що в даних ситуаціях ви мусите намагатися просувати. По перше, відчуття безпеки. По друге, заспокоїтись, треба третє відчуття самоефективності, а також ефективності громади, номер чотири. Ви мусите бути прив'язані до когось, і п'яте це сподівання на є. Ще інша модель. Вона називається адаптивна модель. Та мова йде про те, яким чином оці стовпи суспільства вони руйнуються в конфліктах. І, наприклад, треба зрозуміти, які колони треба буде ремонтувати. Перше це у нас безпека і захищеність. Друге це у нас мере мережи, також зв'язки з людьми. Третє це правосуддя, чотири це справедливість, а також ролі і хто що робить. Номер п'ять. Це у нас екзистенційне е, значення. Таким чином у нас є також аналогічні ризиці між цими двома переліками пунктів, і навіть не дивлячись на те, що в національному масштабі ситуації вони не спокійні, вони небезпечні, все одно є можливість створити невеличке таке середовище для тих людей, де буде більше відчуття захищеності, спокою для цих громадян, і е, чим більше це може відбуватися що ці принципи стануть кориснішими цим людям в тобі, ти щоб аби тимчасово скеруватись. психологічні симптоми на тлі стресу через те, що ці симптоми вони ж розвиваються на його тлі? Отже, я співпрацюю з тими людьми, які страждають від ПТСР, посттравматичного стресового синдрому, і для мене вже дуже чітко зрозуміло про те, що. Ставлення до того, щоб їх вислухати, дуже важливу роль відіграє. Отже, у всіх місцях охорони здоров'я, не лише там, де медзакладах, там де реабілітація лікарні відбуваються. Просто в будь-яких ситуаціях люди, які страждають на ПТСР, їх треба вислухати уважно і щоб вони просто. Змогли відчути, що у них є до певного ще контролювання над тою ситуацією, яку вони пережили. Одна із притаманних рис, яка супроводжує травматичне, це повна втрата контролю по відношенню до цих людей, те, що з ними відбувається, і відчуття того, що ви вже що ваше життя не в ваших руках знаходиться таким чином. Тобто, з клінічної точки зору, психологічної точки зору, коли я співпрацював з такими людьми, які пережили це, єдине, що ви можете зробити, підвищити відчуття. Тя контролю шляхом детального пояснення того, що з ними відбулося, заздалегідь для того, щоб, наприклад, залучити їх до прийняття певних рішень щодо того, коли мусить щось відбутися або як мусять траплятися події. Отже, саме таке ставлення до а, спільного співробітництва, спрямованого на травматизованих громадян. Потенційно, вже цілющий ефект несе, і воно може дійсно підсилити довіру, наприклад, у цих громадянах по відношенню до медпрацівників. Professionals... А ще одне, те, що можуть зробити медпрацівники, коли будуть скеровувати травматизованих людей. Це просто вже предвосхитити, які програми вони будуть розгортати в певних ситуаціях, аби вплинути, наприклад. Наприклад, чи є якісь інші ситуації, які можуть виступити тригером флешбеків, наприклад, спогадів або емоціонального реагування, чи якісь нагадування в медзакладі того, що може нагадати людям їхній просто травматичний досвід, наприклад, у світі зовнішньому на полі бою, власному власній квартирі, оселі, що може їм нагадати. Може вони не можуть наприклад рухатися, може вони обмежені і не можуть контролювати, і знову будуть накачуватися ті типу події на них? Отже, важливо передвосхитити, просто як який цей досвід буде, що він робить ну, аби він зменшив реаг... негативне реагування у розрізі паніки, страху, може логічно, людина. Буде розуміти, що вона просто в безпечному середовищі, хтось буде допомагати, це одно реагування психіки може не контрольовано відбутися у такої людини на такі явище, зовнішнє, не дивлячись на те, що вони можуть себе і не стримати. Просто буде така реакція психіки людини. Отже, іноді, якщо травматизована людина. Має багато флешбеків цих спогадів або епізодів, де вони, наприклад, асоціюють себе. Наприклад, може вони вже з вами в кімнаті не знаходяться, тобто вони вже в внутрішньому своєму світі замкнулися. З ви з ними вже не можете говорити. Або, наприклад, вони переконані, що вони досі знаходяться на пункті. Хоча вони в багатоквартирному будинку або в багатоквартирному будинку, який піддається бомбардуванням, хоча ми знаємо, що вже так не є. Отже, тоді дуже важливо співпрацювати разом в рамках цієї взаємодії з конкретним пацієнтом. А може, так що ви можете знову дати таку реакцію, наприклад, у лікарні, у медзакладі, що у вас буде така ж сама реакція, якщо да. То що нам робити, Що б ви хотіли, щоб ми вам зробили корисного для того, щоб допомогти вам зреагувати на таку подію? Часто наші пацієнти, які пережили травму, травматизовані, вони будуть вже знати, що найкраще, що найгірше, можуть інше зробити по відношенню до них на тлі їхньої панічної атаки або флешбеку, і вони будуть відчувати себе дуже впевненими, якщо ви у них спитаєте про. Це якщо вони будуть залучені до цього процесу, щодо їхніх поглядів і досвіду щодо того, яким чином ну скерувати можна їхні досвід з охороною здоров'я, медичними аспектами. Це дуже основоположні принципи, які супроводжують нашу діяльність роботу з травматизованими людьми. Також хочеться закликати вас подумати про ту роль, яку відіграє родина цієї людини, як впливає це на родину. Чи люди не від'єдналися від, від своєї сім'ї, чи щоб щоби узнати, що рідні роблять, чи вони розуміють суть цих реакцій, яка супроводжує поведінку травматизованої людини, чи їм треба робити якісь просвітницькі заходи щодо того, що люди можуть себе замкнутися, іноді можуть дуже сильно розлютитися. Отже, і дуже їм буде важко говорити про пережити досвід. Свій задумайтесь, будь ласка, наскільки ці реакції впливають на родину такої людини, наприклад, на їхніх партнерів, на дітей. Чи можна допомогти зарадити цій ситуації а, шляхом просвітницьких заходів, родини, а, близьких рідних на, на тлі забезпечення тих же самих принципів, які будуть розгортатися у удома цієї людини, як а, і в медзакладі? Тих же самих прикладів? А, дякую, Крісе. Тоді да, якщо можна, я хочу задати два маленьких запитання у прив'язці до слів Криса. По-перше, коли ви нам пояснювали суть моделі через те, що ви нам представили вже дві моделі, і в другій моделі ви сказали про ролі і е, приналежність можете розказати, що мається на увазі? Так, да, звичайно, це таке. А масова, масована травма, масова як правило, забирає людей їхні притаманні ролі у родини або у громаді. Забирає травма ці ролі, і наприклад, люди е, мусять дійти висновку, що їм треба відновити втрачену роль по закінченню травми. Ці ролі вони стосуються посттравматичного Періоду часу і воно допомагають людям не лише скерувати свої симптоми, які спричинені травматичним досвідом, але також. Спрямоване на те, щоб відновити своє життя, яке може вже дуже сильно відрізнятися від їхнього попереднього життя у прив'ясі до людей, які в їхньому оточенні, у прив'язці, наприклад, до їхніх ролей на тлі стосунків, яким чином вони своє місце віднаходять у громаді, от по відношенню до цієї громади, як вони ставляться? Отже, і часто досвіди. Це є найголовніша суть, розумієте? Це найголовніша частина приналежності людини перед конфліктом, перед масовою травмою. Може знайти нову свою приналежність через те, що до старої приналежності може людина вже і не зможе повернутися. Люди часто зазнають травматичного досвіду, коли вони часто говорять про те, що зараз вони змінилися, вони вже інші. Люди порівняно з тими, якими вони були до цих подій. Отже, частиною цього процесу відновлення це не лише думати про свої симптоми, а також думати про сприятливі чинники свого життя, позитивні, яким чином вони можуть зв'язки відбудувати з ними людьми на тлі розбудови цих функцій, які будуть конструктивними вартісними у рамках нового світу, який створюється. а друг. Ореді велички ну прив'язки до того, що ви вже говорили? Однак просто давайте ще розлугіше скажемо в Україні. У нас є потенційна можливість того, що пацієнт прийде в звичайну лікарню, а потім уже у лікарні буде з'ясовано про те, що у пацієнта є посттравматичний синдром. За даних обставин, якщо пацієнт з ним до цього жодного разу не працював, яким чином краще. Лікарям скерувати, ну це, це не психлікарня, це звичайна лікарня, яким чином а, лікарям скерувати цього пацієнта, наприклад, а, спрямувати психологу, психіатристу, подзвонити психіатру, щоб це не робити. Ну, практично, як вони скеровуються, якщо це перший раз, коли от вони це побачили, і цей пацієнт перший раз, тобто, коли йому пояснюють цю ситуацію, і треба визнати, що з ним таке відбувається. Або з нею таке відбувається, Так, я думаю, що ми зараз вже наражаємося з вами на таку ситуацію, коли багато медпрацівників в лікарнях, в медзакладах. Наприклад, у нас є приходящі психологи, психіатри на півставку, вони щодня спостерігають те, що відбувається. Я думаю, буде дуже корисним, якщо буде у них знання, інформація про ці стани, якщо буде комфорт. Комфортно пояснювати своїм пацієнтам, чому от у них такі реакції сталися, які розгортаються багато цих реакцій: панічні атаки, флешбеки, спогади, ірраціональні страхи, вони будуть дуже сильно порушувати спокій самого пацієнта. Тобто вони дійсно будуть відчувати, що щось не те відбувається, що вони божевільними стають внаслідок цих психологічних симптомів. Отже, ти перед Еврій що кожен медпрацівник може представити, що це звичайні симптоми, які супроводжують травматичну ситуацію, і може наприклад буде дуже корисним, якщо ви одразу заспокоїте такого пацієнта. От ми з вами про це говоримо останні півгодини, а також відчуття. Того, що нічого не порушує їхній спокій, що вони не стануть божевільними, що з ними все в порядку. Це дуже важливо, і частково, я думаю, це частина просвітницьких заходів в тому, що кожен медпрацівник може надати по відношенню до своїх пацієнтів, але також те ставлення. За допомогою якого вони ставляться до цих пацієнтів, що вони просто дають відповідь на ці флешбеки, на ці реакції, дуже сильні, потужні, раціональні страхи. Тобто, що це без патології, тобто це ну не проблема для медпрацівника для лікарні. Це не проблема, це звичайне реандестудені її можна зрозуміти, її можна скерувати. Отже, ставлення медпрацівники ми говорили з вами про те, що треба таких людей вислухати, поставити питання. Наприклад, чи ви щось не розумієте? Щось вас непокоїть. Можемо ми щось вам допомогти, аби полегшити вашу ситуацію? Отже, оце все воно дасть оцінку психологічного стану. Пацієнта, а також, скоріш за все, воно зумови кращі медичні результати лікування через те, що чим більше тривожна людина, чим більше настрахана людина, тим буде краще фізичне реагування на оці медичні втручання, які будуть відбуватися. отже, дякую вам передаємо слово. I'm a hurried, but, uh, I... а, може я трохи поспішаю. Можу, я, наприклад, припустити, що зважаючи на ваш практичний досвід, на ваш досвід роботи, ми можемо про подумати про створення певних рекомендацій для нас, для України, для наших лікарів, які стануть у пригоді з вашої точки зору. Да, я думаю, що ці рекомендації вони вже є в міжнародних документах літератури. Основоположні принципи, які я вам озвучив, вони дійсно мають великий сенс і з точки зору міжнародної підтримки. Я думаю, що відправна точка. Це є ці принципи. Інше, що хочеться мені вам оголосити, те, що кожна ситуація вона відрізняється, ваш досвід в Україні він не буде збігатися з ситуацією, на які упорядковували ці протоколи лікування. Ви вважаєте що щось важливе, що ми щось не записали в перелік? А однак, я би все ж таки заохотив вас, щоб ви були. Певнені в тому, щоб адаптувати ці рекомендації привести до своєї ситуації конкретно, просто щоб ви не уявляли, що люди, які за кордоном України знаходяться, вони зможуть зрозуміти суть того, що відбувається в Україні. Отже, ваша рекомендація буде щодо дослідницької наукової роботи з ПТСР в Україні, яким чином ми можемо поліпшити реагування на психічне здоров'я людей в Україні. Під час періоду конфлікту і поспіль в Україні як по-перше, дуже нелегко робити наукове дослідження у цих ситуаціях. Ви можете робити опис опис дослідницький на тлі збору інформації про це. Ми Ну, я вже говорив про те, що у нас міжнародна література назводиться принаймні до цих травматичних ситуацій, до їхнього досвіду, і ми знаємо набагато менше про ті симптоми, які розгортаються, наприклад, весь час на тлі постійної тривоги загрози, яку зараз зазнає Україна, от про це мало написано. От я думаю, що тут наукові дослідження зроблять відчутний вплив. Що стосується того, яким чином можна зарадити людям, то один із чинників, про який ми мусимо з вами розуміти, мова не йде лише про те, що є доказове лікування. А ви розумієте, ефекти травми це не лише наприклад, ну вони зводяться до того, що в пам'яті людей або до щабля страху, який зазнають люди, тобто мова про відчуття самих себе. Про свою приналежність от, до цієї конкретної особистості ми знаємо, що за багатьох травматичних ситуацій симптоми дуже сильно прив'язані до втрати е, особистісніх і соціальних ресурсів. Наприклад, якщо на домівку людина втратила працю, втратила, фізичне здоров'я людина втратила соціальні зв'язки втратила, е, це у нас базові вже тоді вимоги для життя, які дійсно. Руйнують підвалини позитивного благополуччя і позитивного відчуття самого себе. Якщо люди занепокоєні тим, де вони жити, підтримуватимуть, то це дійсно забирає багато психічної енергії, і громадянам буде важко тоді вже подолати певні симптоми, або наприклад, болючу пам'ять про поганий досвід, який вони пережили. Отже, після якогось травматичного досвіду брак фінансової соціальної підтримки е, супроводжується серйозним впливом. На те, що відбувається, наскільки люди можуть побороти подолати свої симптоми з пророднім шляхом, або, наприклад, ці симптоми можуть погіршитися. А дослідницька робота після війни в Хорватії, яка була виконана, дійшла висновки про те, що одним із найбільших факторів захисту, який допомагає відновити ПТСР, це коли допомагають їм у Домівках у житл житло допомагають, наприклад, тут дуже практичне розв'язання проблеми надати житло піпокінесері інтернашлі. Люди, які в різних країнах працюють, вони дуже великий акцент роблять на практичній допомозі, яка спрямована на відновлення оцих чинників, які супроводжують нормальне життя цього пацієнта, цієї людини, щоб може нормальне бути функціонування. Це одна із перших таких виграшів, які ми можемо ну забезпечити, і ці посттравматичні все ж таки, набагато поліпшаться явища. Просто в результаті отакого втручання, і вже після того як ви звернете на це уваги, тоді буде вже час вам сказати, хто досі має багато посттравматичних синдромів, яким чином ми можемо запровадити своє доказове лікування, щоб їм в цьому зарадити. У нас поступили запитання від наших учасників через те, що зараз багато людей в зумі на Фейсбуці стежать за нашою трансляцією. Coming... Перше запитання у нас від сімей від родини надсилають як допомогти близьким рідним в родини, якщо вони щодня з тими людьми, які мають ПТСР? ваша порада. Близьким рідним їхній родині, яка я думаю, що це щось таке, що треба упорядкувати разом. Ви знаєте, це треба, щоб ви в Україні це упорядкували. Я думаю, що ми знаємо, от, наприклад, багато корисних речей, наприклад, у нас є е, ПТСР робота, налагоджена е, в США для дітей. Дуже багато акценту на дітях, як з ними працювати. Що сказати дітям конкретно на тему того, коли, наприклад, один із їхніх батьків має ПТСР, ознаки ПТСР? Знаєте, важко а, батькам. Те, як говорити на цю тему, це нормальна ситуація через те, що ті, які стикаються з цим досвідом, їм важко вже порада, як говорити про це і коли говорити про це, може зіграти рішучу роль, яку мову вживати, натомість через те, що а, мова може трошечки відрізнятися від того, що в Україні є вже те пояснення, яке ви надаєте, воно може відрізнятися внаслідок. Поточної ситуації. Я думаю, що ви можете скерувати себе а, тими багат, ну, багатьма досягненнями, які в інших країнах а, виконали. А також не забувайте про те, як це може помінятися для того, щоб практичну плоскість і реалістичну площину це перетворити у прив'язці до української специфіки. Звичайно, інформація по, по. Постравматичній реакції, про спогади, флешбеки, про те, чому о, настрій людини виходить з під контролю, чому на бікам в собі, і, отже, вони будуть уже не в наявності для інших рідних і близьких, це може бути наслідком посттравматичної реакції. А те ж саме підхід, який ми з вами розбирали, із, по відношенню до медпрацівників, щоб поставити питання травматизованій людині, що я можу таке зробити для того, щоб це поліпшити, або що я можу не робити, утриматися від чого, щоб не погіршити, вже знайти спосіб і спитати просто якісь практичні такі речі, які ця людина буде вважати за корисне для того, щоб проконтролювати власні реакції, і для того, щоб якомога. Скоріше відновитися, у нас є а, багато практичних таких втручань, а також освітних матеріалів освітних матеріалів, а, які можна будувати тут буде. Я думаю, що вони дуже сильно зарадять вам а, а також від наших учасників рекомендації тим людям, у які піддаються панічним атакам, щора, щоразу, коли. У нас є е, тривога, і у нас таке відбувається досить часто. Е, да, звичайно, у нас є такі конкретні втручання, які спрямовані на скерування панічних атак для того, щоб нормалізувати цю атаку, цей е, е, напад для того, щоб люди зрозуміли суть того, що відбувається з ними, і також нам відомо, що часто. Панічні атаки можуть погіршитися наслідок того, що ті люди, які стають їхніми жертвами, вони, наприклад, відчувають серйозні медичні проблеми, наприклад, відчуття боже, що вони божеволюють, катастрофічні думки про панічні атаки. У таких людей розвивати найбільш корисні такі аспекти, які ви можете зробити, полягають в тому, щоб пояснити людям суть панічної атаки. А це не означає, що людина божеволі. Це не означає, що у них серцевий напад. Це означає щось таке, що буде швидкоплинне, воно Вона закінчиться ця атака. Це треба пояснювати. І чим більше вони можуть знайти безпечне для себе середовище, такі люди, тим більше вони зможуть уникнути таких ситуацій, де вони будуть. Наражатися на небезпеку, тим скоріше ці е, панічні атаки вони зійдуть на ні, на ні, на ні, отже, багато просвітницькі заходи тут вирішують для того, щоб реагування ну мало сенс для людей, замість того, щоб просто заганяти їх в острах, який вже і у них посилений щодо того, що відбувається відношення до людей. ще так, значить, медпрацівники, які працюють із, із військовими, які в госпіталях знаходяться, які зазнали поранені, знаходяться у лікарнях, що стосується флешбеків спогадів, як вони виглядають, що ваші поради щодо флешбеків, через те, що він багато їх не спостерігає однак, йому цікаво зрозуміти механізм їхньої дії. Один з медпрацівників задав таке питання наших учасників: Флешбеки це таке ментальне стан, психічний стан, коли людина знову відчуває, що трапляється та сама подія, і знову на тлі страху, і переживає в даний момент цей досвід. Цей досвід може, наприклад, в контініумі відбуватися, тобто безперервно. з одного боку, наприклад. Ви розумієте, такий сенс плинності того, що події зараз розгортаються, Однак людина кінчиться в курсі що... ну, того, що відбувається, хто вони такі а з іншого боку, людина може повністю бути оглинута у свої травматичні спогади, наприклад, що вони не зможуть, наприклад. Це може бути незрозуміло для людей, які їх оточують суб'єктивно. Вони будуть просто проживати свої події на полі бою, і це єдина реалія буде для цих громадян у даний момент часу. Отже, якщо дивитися у широкому контексті реакції, які будуть супроводжувати цей стан в, в термінології флешбеку спогадів. Ну, це все ж таки. Шокуюче буде досвід для самих пацієнтів через те, що вони ну це дуже такий непокоючий досвід, і їм буде дуже важко зрозуміти щодо того, яким чином, чому вони таку реакцію дають на ці події. Валерія, я знаю, що у вас є чимало інших запитань. Да, я бачу, наші учасники задають запитання, чимало трошки хочеться за мені повернутися до теорії, наскільки я знаю. Ви брали участь раніше у тому, щоб міняти класифікацію, оце МКБ 10, міжнародна класифікація захворювань 10 ключова суть внесення змін в постановку діагнозу ПТСР у рамках міжнародної класифікації хвороб 10, ICD-10 вона називається. Значить, основне питання полягає в нас в тому, що ПТСР в площині своєї діагностики згідно. А американської асоціації психіатрів полягає в тому, що це дуже непростий діагноз, щоб його поставити. Це най, найвиш діагноз взагалі у цьому повному контексті діагнозів. Там гавтега these... виокремлюється. Тобто у людини мусять бути отакі симптоми, інші симптоми. деякі з цих симптомів дуже важко не фахівцям е, зрозуміти, що людина страждає саме від ПТСР. в багатьох країнах, включаючи Великобританію. Прийняти такий підхід у лікарів загальних у загальної практики сімейних лікарів, тобто їм не дуже вдається визнати симптоми, що людина від посттравматичного стресового синдрому оговтується, особливо в тих країнах, де дуже мало психіатрів працює психологів. Дуже важливо тоді забезпечити такий діагноз який буде легше розумітися, якщо він стане практично спрямованим і корисним? Отже, всесвітня організація охорони здоров'я посуває такі принципи, які включають себе постановку цього нового діанозу згідно міжнародної класифікації захворювань 10 десять, в розрізі найбільшого. Користі клінічного і ну, тобто, по відношенню до тих фахівців, яких немає спеціальних знань, про суть цих розладів, тобто, те, що у нас відбулося, було те, що американська асоціація психіатрів вона намагалася дати опис всім симптомів, які будуть проявлятися. Наприклад, у прив'язці до ПТСР, які будуть видні о, фахівцям, а ВОЗ перейшла до іншого вимірювання і сказала, якими є найбільш виокремлені синдроми для ПТСР, які його відрізняють від інших розладів, наприклад, що менше. Може, ну, наприклад, вказувати, що ця людина більше все ж таки страдає. страдає від а не від депресії, а не від загального тривожного синдрому. Багато було досліджень, ну, і вони акцентуються на трьох основних групах симптомів. Перше це Знов переживають цей досвід у теперішній час, тобто флешбеки спогади. Ми говоримо з вами про це, що один із способів, коли вони це переживають впродовж дня. Знову а також люди можуть, наприклад, вночі переживати. У вигляді кошмарів, жахів, снів переживати ці досвід. Вони можуть, наприклад, у спітнілі прокидатися в поту у ліжку, і вони ці травматичні ситуації знов переживають у вісні. Отже, перше в тому, щоб перейти до конкретнішого а, виду повторного досвіду пережиття наприклад, у розрізі оцих спогатів, флешбеків і кошмарів нічних друге що мусить бути присутнім завжди це все ж таки уникнення люди мусять або а, думок про травматичний досвід своїх травматичних досвідів або наприклад уникати людей місць які будуть нагадувати це дуже нелегко зробити наприклад на в полі бою або наприклад в конфліктній ситуації отже уникнення Нагадування того, що відбулося, це майже неможливо це зробити. Однак психічно люди можуть уникати, якщо вони не будуть думати, якщо вони будуть говорити на цю тему, і це може бути гарним яскравим прикладом уникнення. Треті, наша ем, складова частина це відчуття того, що люди зараз знаходяться під загрозою. Отже, ті люди, які гіперспостережні, які весь час. Оглядаються, і вони очікують, що щось може статися з ними в будь-який момент часу. От вам, будь ласка, ще один ем, від першої загрози. Або, наприклад, ті люди, які е, стрибають, коли щось неочікуване, наприклад, відбулося. Вони не очікують телефонного дзвінка, він задзвонив, вони підстрибнули. Отже, у нас такі три елементи вирізняються, які можуть. Дійсно, згідно нової версії міжнародної класифікації захворювань, 10 по ПТСР вони звужують ознаки, на які треба лікарям звертати увагу, які питання треба ставити зараз. Діагноз ПТСР набагато менше питань задає. Супроводжується меншою кількістю запитань, які треба задавати порівняно з тим, що було раніше. А отже, ці симптоми як відчуття теперішньої загрози, як це стосується нас, ну загроза в багатьох місцях є. Вона всюди є. Тобто, це можливо просто сенсне явище, може це властиво людям, коли ви відчуваєте загрозу, особливо там в різних областях України. Таким чином, ми переходимо вже до попереднього нашого обговорення, чому важко виміряти ПТСР на тлі конфлікту, який не затух, через те, що є такі ознаки, симптоми, які мають інше значення, вже коли закінчився конфлікт, і вони відрізняються вже від тих рис, коли конфлікт ще не затих. А питання одне таке дуже просте, дуже при Анастасія Бессонова задала питання: чи можна вилікувати ПТСР або там тільки ремісія обговорюється і знову повернення ПТСР? Я дуже задоволений, що ви поставили дане запитання через те, що а, мене Думати про неправильні, про неправильні вірування, які супроводжують ПТСР. І я поставив це у кінці нашому переліку, і воно найголовніше, тобто стереотипи, що нічого не можна з ним зробити і владнати. Але по факту, ми то знаємо, що є ефективне лікування ПТСР. Ло у нас є чимало, все ж таки. Успіху лікування посттравматичного синдрому і люди просто повертаються до нормальних умов в життя. Після цього лікування це означає, що особли, ну, зокрема, що вони будуть тою ж самою особистістю, якою вони були раніше, або може досвід просто перманентно, що ці людині поміняв і все, але часто ми можемо людей до нормальних умов життя. Повернути, коли не буде місця панівному страху в їхньому житті, буде таке, що спогади про минувшину будуть причавлювати цих людей. А, вадос, і наприклад, коли в товаристві інших людей такі люди будуть. Отже, багато симптомів ПТСР. А вони успішно піддаються лікуванню, і отже, перспективи у нас позитивні, але при цьому всьому ви не можете нікого повернути у такий стан до травматичного цього розладу. Тобто, зміни певні, певні адаптації відбулися, які були неминучими. Наслідок того, що, наприклад, щось втратили, і вже неможливо це відновити. Наприклад, щось вже вони побачили, і вони ж не можуть відмовитися від цього факту, що вони побачили. Отже, майбутнє буде відрізнятися від минувшини, однак воно вже не буде знаходити емоція впливом минувшини, це майбутнє. Валерія. Будучи гінекологом, я не можу уникнути питання про проблеми таких розладів із вагітними пацієнтками, молодими матерями і новонародженими дітками малими. Що у вас є якісь міркування, будь ласка, щодо спеціальних аспектів, які супроводжують лікування саме таку когорту пацієнтів? Ну, я не думав про це конкретно. Я з цією групою не працював, однак я думаю, з загальноположним принципом просвітницьких заходів про того, щоб роз'яснити людям суть ПТСР, що, на що треба звертати увагу. Полягає в тому, щоб дати опис тих ситуацій, на тлі яких можуть розвиватися такі симптоми. Плани дій заздалегідь. Що вони робитимуть, якщо хтось, наприклад, побачив, що людина запанікувала вже дуже? Або, наприклад, хоче дуже кинути все і побігти? Дуже багато чого можна успішно скерувати, якщо ви вони будуть передбачувані ці речі, фактори, щоб люди просто думали про те, да ви розумієте, в мене може бути така реакція. Я розумію причину, чому в мене вона виникає. Ця реакція, а як я її скерую? Які план дій у мене є для, для того, щоб я була в безпеці, щоб дитина була в безпеці? А, яка реакція? Я думаю, саме таке обговорення треба проводити у кожній сім'ї, у кожній родині є свої варіанти рішень по відношенню до цих речей, і просто коли проводяться такі розмови, коли вони відкрито виносяться на обговорення? Я думаю, що багато гарантій можна дати таким людям переконань. те, що... Вони дійсно щось таке роблять, щоб себе відчувати в безпеці, щоб дитина була в безпеці. Вам дякую дуже. І наскільки я просто розумію із цих цих обговорень, не будучи психологом, не будучи психіатром, я просто розумію, що ключова суть в тому, щоб скерувати цю проблему, полягає в тому, щоб проводити комунікацію і надавати сприяння підтримку нашим людям, з якими ми маємо стосунок. Правильно, я розумію. Да, да, да. Я думаю, що ви повністю правильно розумієте ще одне експекти: ну, якщо не ну, ви не очікуєте, що вони швидко закінчаться всі ці реакції. Вони можуть пізніше трапитися, вони можуть навіть і не проявлятися. Е, Тобто, може через декілька місяців, або через декілька років після закінчення війни вони можуть проявитися. Подумайте про те, треба думати не тільки про тих людей, у яких а зараз думайте, будь ласка, про тих, у яких у кого в майбутньому будуть проблеми, можуть бути проблеми комунікацію. Будуйте з тими людьми, так коли будуть виникати ці проблеми, щоб вони вже знали, що відбувається і яким чином це скерувати. Це у нас є од... одним із основних уроків. У вигляді реакції на такі травми в нас терористичних атак, а отже, всі країни, наприклад, вони не дуже гарно получалося. Тобто негайне реагування ви розумієте успішно, часто, але довгострокове реагування не виходить. Ви розумієте, ви не очікуєте. Тобто суть цих проблем, що треба буде їм дати для забезпечення того, що якщо у людини поспіль будуть проблеми, що вони розуміють, і що у них є ну, просто щоб допомогти людям, необхідне лікування надати. А про світницькі заходи, скажіть нам, будь ласка, чи щось у нас що стосується використання препаратів? Отже, присутні на вебінарі задають питання ліки від ПТСР, Препарати, міфи, що стосується клінічного аспекту, медичного, Знаєте, я не психіатр, не можу говорити авторитетно на цю тему. Однак, звичайно, у нас антидепресанти, які рекомендуються, вони є. Особливо для ПТСР вже Національний інститут клінічної. Відміною практики охорони здоров'я Великобританії виробив рекомендації по конкретним лікарським засобам. Також в США у нас містяться рекомендації спрямовані на те, які Препарати можуть бути е, рекомендованими. Ви розумієте, препарати це не є у нас терапією першого ряду, е, особливо коли люди не знаходяться в такому стані, щоб розпочати амінаменшвання. Тобто, лік, лікарським засобам відводиться рішуча ну, важливість е, у цьому процесі. Вони не можуть вилікувати, е, ну наприклад, у короткій перспективі Питиві, наприклад, коли у людей є якісь такі стан, які їх причавлюють, тут не зарадять препарати. Дякую, це моє було останнє запитання. Яким чином суспільство не окремі індивіди? Однак, яким чином суспільство може посприяти тим індивідам, які страждають від ПТСР і борються з ним. Дякую, Валерія. Це дуже важливе запитання, яке ви поставили ще раз, якщо ми завернемо з вами в майбутнє роль суспільства в тому, щоб психічне здоров'я було на порядку денному, не дивлячись на всі ці вимоги, які ставляться уже конкуруючи після закінчення бойових дій в Україні. Буге. Ми не мусимо з вами применшувати важливість. Дуже важливі зміни у ставленні у поведінці, коли люди пережили, наприклад, вони жили мирним життям, потім вже почали в воєнному житті жити. Тобто, розумієте, вони зможуть за один день повернутися до іншого способу виконання справ, ми говорили вже про з вами про те, що вже. На пізніх стадіях розвиваються ці симптоми, розумієте, може спочатку не бути ніяких ознак, а потім почнуть розвиватися. Також зверніть увагу на конкретну географічну політичну ситуацію в Україні, яким чином вона впливає на певні когорти населення? Отже людей в різних областях України, наприклад, люди, у яких інше мовне середовище, які у них можуть бути інші потреби. І треба приказота нових рішень проблеми в Україні через те, що, от, наприклад, як ваші мешканці вони розподіляються згідно цього досвіду не лише за останні 3-4 роки, однак, уже протягом багатьох років подумати про це, і наостанок я би все ж таки сказав, щоб... Було лідерство з, з верхів щодо того, яким чином цих ці посттравматичних Реакції, що вони є не паце не патологія, що й вони піддаються лікування. Добре, що у вас є військові генерали, які говорять про свої симптоми про свій досвід лікування. щоб були політики, які на цю тему будуть говорити? Це буде гарною ознакою для України, Ті, які є формують думку суспільно в Україні, щоб вони розказали про власні реакції, про власні складнощі. От я розумію, що таке лідерство стане в пригут. Це забезпечення того, що всі дійсно е, отримують зиск від лікування і в медичних втручань. Дякую, Внаслідок того, що ми вже транслюємося протягом однієї години. Мені на остану хочеться декілька е, сказати подяку пані Валерії за те, що ви зробили вступну частину. По перше, хочу подякувати. По друге, дякую за те, що ви зголосилися доєднатися до нас, дати відповідь на, на запитання. Е, ну зважаючи на обсяг запитання, також тут зацікавленість, яка була проявлена від наших учасників. Тобто, у нас все більше учасників на наших платформах, де трансляція здійснюється. А прохання до вас, якщо у вас буде час, щоб другий епізод організувати нашої з вами розмови, якщо ми можемо говорити, якщо ви нам дозволите це зробити, я з великим задоволенням на це менш да. ви сказали лідерство. Да, мені хочеться зазначити, що ми. По мірі нашої трансляції ми також підтримуємо ініціативу першої леді України, яка поставила ментальне здоров'я пріоритет, і навіть саміт перших ледів і джентльменів цього року був присвячений ментальному здоров'ю. Стівен Фрай, наш почесний гість із Великобританії, який відкрито дуже говорили про питання ментального здоров'я. Ви знаєте цю добродія. Я бачу деякі присутні питають питання, як допомогти людей, які в коханих втратили. В другому епізоді нашої розмови можемо говорити. Я їм би порадила відкрити на наших каналах. У нас є конкретні інтерв'ю прив'язки до цієї. Олександр Єршанов, ізраїльський психолог, говорить на цю тему. Це дуже серйозна тема в Україні. когось з uh, so again... втрачає в Україні щодня? Дуже uh, нагальна тема. Дякую одеському національному медичному університету. Пані Валерії Кріса. Дякую вам і сподіваюся, у нас буде другий друга з вами розмова на цю тему. Дякую вам дуже. Дякую, Крис, Катерино. Дякую, Кріса, за те, що ви з нас запросили.